перше змагання – грандіозний тріумф. Юрій Захарєєв став чемпіоном світу з боксу. У фіналі спортсмен переміг росіянина Вадима Мусаєва і вкотре довів – саме українські козаки найкрутіші. Вражає й те, що для Юрія це були перші змагання у дорослій категорії. Раніше парубок боксував на молодіжному чемпіонаті світу, де теж виборов перемогу. Технічний і спритний, як метелик. Так Юрія тепер називають у коментарях. Але який він поза рингом? Чому хлопець з невеличкого села Андріївка Одеської області обрав саме боксерські рукавиці? Та чому мати спортсмена не дивиться його бої? Відверте інтерв'ю з чемпіоном світу. Ексклюзивно у твоєму дні. В нашій студії Юрій Захарєєв. Давайте зустрінемо оплесками. Чому ні? Чемпіон світу з боксу Юрій. Із медалю. Здравствуйте. Привіт. Добрий ще день, раз. Привіт. Сиди, будь ласка. Медаль можна ти потримати? Прийшов до нас з медалю, можеш показати? Зараз покажу. Дуже цікаво величок. Роздивитися. Можна так дістати, так? Да? Звісно. Дивіться. Ага. Гарно. All Championship. Я сьогодні вранці дивився цей бій. Неймовірна швидкість. Насправді, от кажуть, що фани називають тебе метеликом, можу лише приєднатися до цього. Скажіть, будь ласка, перші емоції, коли виграв? Але, або коли їхав на чемпіонат, чи були сподівання виграти? Якщо це да. Перший великий чемпіонат по дорослому? Так, да, ми к этому довго стремились, готовились. Тобто, нельзя було опускати руки, потрібно було їхати. І приїжджати тільки з золотою медаллю. Клас. А що далі? 19 років, золота медаль, чемпіонат, чемпіон світу. Що далі тепер? Куди? Куди вище? Мечта – поїхати на Олімпіаду і оттуда також повернутися з золотою медаллю. Це дуже крута мрія. Ми сподіваємося, вона, по-перше, збудеться, а по-друге, ми з тобою ще не прощаємося. Будемо ще з тобою зараз розмовляти, будеш розказувати нам свої секретики успіху і ще багато чого цікавого. Друзі, це твій день, Влад Яма, і в нас в гостях чемпіон світу з боксу Юрій Захарєєв. Наймолодший чемпіон світу, Юрію всього 19 років, і це неймовірно. Ну, прецедентів у світі немає. Українці багато перемагають та, на боксерських поєдинках, але щось в такому молодому віці – це вперше. Хотіла запитати про твоїх кумірів. Ми знаємо Кличка, всі знають, звичайно. Всі знають Усика, Ломаченка, Берінчика. Ну, багато видатних спортсменів, успішних. А хто для тебе кумір або просто приклад, на кого рівнявся в дитинстві, коли починав займатися? Тренер нам показував відео боксера, там, Мухаммед Алі, як він виступав, як боксував Тайсон, Рой Джонс. Більше всього Рой Джонс понравилось. Рей Джонс. Рой Джонс. А я бачу на екрані, ось це твій тренер, правильно? Так. Як звати тренера? Ігор. Привіт, Ігоре, дякуємо вам за вихованця, за нашого українського героя. Я так розумію, що тренер тебе надихав на ці перемоги, окрім Рея Джонса. Так, тренував. Рой Джонса. Рой Джонса. Да, тренував, вивозив нас на соревнования, на збори. Там також набирались опита з другими спортсменами. До речі, в мене є питання від мого сина. Угу. Він хоче займатися боксом і каже, що я туди прийду і всіх поб'ю. Я йому кажу, синку, розумієш, навіть великі чемпіони іноді мають відчувати, що таке поразка. Ти колись програвав? Да. О. Коли все тільки починалось, не все одразу так вийшло. От. Проходив там перші, вторі бої, там, на третіх проігрував. А ти з невеликого такого селища, Андріївка, да, на Одещині, там у вас тисяча людей живе, якщо я не помиляюся. Да. Що тебе спонукало займатися боксом? Чому, наприклад, не танці або якісь інші види спорту? Родителі вирішили, що я повинен займатися боксом. Це було рішення батьків? Так. Я зрозуміла. Але сподобалось одразу? Ні, ходив, балувався, тренер виганяв, потім опять приходив. Слухай, ну багато хлопців і дівчат в Україні хочуть займатися боксом, так? Очевидно, що не просто стати чемпіоном. Це багато годин тренувань. Дай пораду початківцям, скільки годин на день треба тренуватися, щоб потрапити на такий рівень? Або будь-яку пораду, в принципі, для тих, хто починає займатися.
Ну, это главное, если ты уже начал чем-то заниматься, то надо доводить это до конца. Не опускать руки, какой бы там ситуации ни было, тяжело или легко. Если уже взялся, нужно делать. А от ти особисто, скільки годин на день, скільки там разів на тиждень тренуєшся? Когда идет подготовка, идет каждый день по 3 тренировки в день. По 3 тренування в день? Да. І це по скільки годин? Утром идет час, в обед полтора, и вечерняя тренировка основная идет 2-2-20. Тобто на загал ти близько 5 годин на день тренуєшся? Так. О, нічого себе. А чим ти харчуєшся? Який в тебе раціон? Сьогодні у нас веганська кухня, у нас рисово-морквяні котлети. Тобі підійде? Так, так. А зазвичай? Ну, утром завтрак, яичниця, в обід також борщик, там, суп. Угу. Ну, все обычно, как и все. Ось він секрет, українська кухня, кухня. Розумієш? От, вирощує справжніх українських чемпіонів. Ось так. А ти з мамою живеш чи окремо? Зараз ще з батьками. З батьками живеш. Да. І тобі мама готує? Так. Да. О, це цікаво. Тому що в нас теж є одне запитання. Ми знаємо, що твоя мама не дивиться твої поєдинки. Але чому? Дізнаємося за мить. Юр, ну ми знаємо, що принаймні ми чули таке, да, так. Що твоя мама Людмила, вона чомусь не дивиться твої поєдинки, не дивиться твої бої. І ми про це хочемо в неї запитати особисто. Вона з нами зараз буде на прямому зв'язку. Доброго дня, пані Людмила. Скажіть, будь ласка, чому ви не дивитесь бої Юри? Ну, спочатку я хочу передати своєму сину привіт від родительського дому. Просто захочу. Привет. Привет. Привет тебе от папы, от братьев. Спасибо. От сестер. Ну, не смотрю бои, потому что, ну, тяжело, конечно. Наверное, каждая мама, когда отправляет своих детей на бои, она также желает своим детям удачи, успехов, но это эмоционально тяжело. Угу. Поэтому лучше потом в записи. Ага. В записи все ж таки дивитеся. А під час бою що робите? Йдете в церкву, тримаєте кулачки? Я молюсь. Я йому посилаю благословення завжди. Завжди йому говорю, удачі, вір в себе, це найголовніше. А головне, йди з Богом і благословляй його, і він тобі подарить всі твої таланти. І він тебе благословить сам в ділах твоїх. Пані Людмила, як відреагували, коли дізнались про перемогу, про чемпіонат світу? Ви, родичі, сусіди, що сказали? Во-первых, когда он едет на бои, я вижу, что он готов. Поэтому я не сомневалась ни на копеечку даже. Угу. Ви вірили в сина? Обязательно, только так. А він, напевно, вам одразу подзвонив, і що він вам сказав, його перші слова, Юрині? Он всегда меня благодарит, ребенок всегда меня благодарит. Мамулечка, мамулечка, спасибо. И я ему даю напутствие. Так что все хорошо. Дякуємо вам, пані Людмила. Ну, можливо, і нам скажіть якісь добрі слова нашій програмі і вашому сину. Ми вам будемо вдячні. Я желаю всім мира, успокоєння, щоб це все закінчилося, цей кошмар, щоб діти всі були здорові, все здоров'я і благополуччя. Так держать. Людмила, дякуємо вам за сина. Юра, щось хочеш сказати? Мама, жди, я скоро приїду. Скоро буде. Ми скоро відпустимо його. Людмила, тримайтесь. Пані Людмила, дякуємо вам за такого прекрасного сина. Це наш український герой. І наші українські герої виростають на, до речі, крім багатогодинних тренувань, нормальна українська кухня. Але ж час обіду, Юр, у нас. Час обіду ми починаємо. Так, це десертні. Я допоможу. Це десертні ложечки, тому що у нас буде і десерт сьогодні. Іро. Так. Так, будь ласка, з чого починаємо, правильно? Так, починаємо з котлет рисових, рисово-морквяних, так. А потім підходимо до десертику. До десертику. Десерт у нас сьогодні... Морквяні кекси. Ви їли коли-небудь? Це справжні. Це справжні, я готувала. Це не муляжі. Рисові котлети з морквою, правильно? З морквою, так. І з грибним соусом. Грибний соус з вершками. І морквяні кекси з збитими вершками. Господи. Хрумтить. Я старалася. Чудові вуглеводи. Ну, вуглеводна дієта. Як тобі, Юр? Вкусно.
смачно. Ну, але ти котлету зовсім не скуштував. Ні, я попробував. Але я розумію, що ти любиш м'ясо, так? Взагалі багато м'яса їсиш? Ні, не дуже. Ну, а добре, а мені казали тренери, що для того, щоб м'язи були міцними, щоб їх нарощувати, треба більше їсти м'яса. Ну, не все залежить тільки від одного м'яса. Ну, це зрозуміло. А що ти взагалі любиш їсти? Сама хочу спробувати, що вона вийшла. Дуже смачно. Така? Ну, більше всього, так, да, я м'ясо люблю кушати. Ну, як я знаю, м'ясо птиці, курка. Баранина, так. А що мама готує, коли ти приїжджаєш додому? Мама борщ готовить. Плов люблю кушати. Ну, так це майже плов, слухай. Фактично, це можна сказати, да, вегенський плов.